Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Шепетівці поліція викрила 24-річного чоловіка, який обікрав вагонне депо. Він зрізав понад 100 метрів кабелю, електроживлення, почистив його від ізоляції та здав мідні дроти як брухт. Кошти він витратив на власні потреби. Під час обшуку у нього виявили ще й канабіс. Чоловіку оголосили підозру за повторну крадіжку в умовах воєнного стану та незаконне зберігання наркотиків. Досудове розслідування триває. До суду передали справу 41-річного жителя селища Летичів Хмельницької області, якого обвинувачують у зберіганні понад 1 кілограма 300 грамів психотропної речовини ПВП для подальшого збуту. За даними слідства, чоловік планував розповсюдити наркотики методом закладок. Правоохоронці вилучили увесь обсяг психотропів, а суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та наклав арешт на його майно. За інкримінованою статтею йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Хмельниччині 5 людей втратили майже 460 тисяч гривень через дзвінки шахраїв, які видавали себе за працівників банку. Зловмисники лякали несанкціонованою спробою списання та просили переказати гроші на безпечний рахунок або назвати коди з СМС. Поліція нагадує, що справжні банки ніколи не просять коди підтвердження чи переказувати кошти для захисту рахунку. При найменшій підозрі вашого спілкування з шахраями потрібно покласти трубку та передзвонити у банк за номерами, які ви можете знайти на офіційних сайтах. Електронний військовий обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс» став основним для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Уряд ухвалив рішення, за яким такі документи тепер оформлюються виключно в цифровому форматі. За потреби паперову версію можна самостійно роздрукувати у форматі PDF або отримати в територіальних центрах комплектування. Перехід на електронні документи покликаний підвищити захист від втрати чи підробки і оптимізувати процеси військового обліку. Для цього оновлено й відповідні урядові постанови. З 11 грудня коштами зимової підтримки можна розраховуватися за продукти харчування. Про це інформує Міністерство соціальної політики. Послуга запрацювала у низці великих роздрібних мереж по всій Україні і поступово перелік торгових точок розширюватимуть. Оплата поки що доступна лише офлайн, без можливості використання для онлайн-замовлень. Нагадуємо, що з 22 листопада уряд оновив перелік товарів та послуг, які можна оплачувати коштами з картки «Національний кешбек». До нього входять комунальні послуги, лікарські засоби, медичні вироби, друкована продукція, поштові послуги, благодійні внески, зокрема на підтримку оборонних сил, а також продукти харчування українського виробництва, за винятком підакцизних товарів. На Рівненщині підтвердили 2 нові випадки ботулізму. Захворіло подружжя, яке вживало домашню м'ясну консерву. Діагноз медики встановили за клінічними симптомами, лабораторні результати ще очікують. Обох у стані середньої тяжкості госпіталізували до інфекційної лікарні та ввели антитоксин. Це 4-й та 5-й випадок ботулізму в області від початку року. Фахівці нагадують, не споживайте домашні консерви, якщо не впевнені у їхній безпечності. Та відразу звертайтесь до лікарів при перших підозрілих симптомах. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії новин на Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі цікавіше.